Ви собі тільки уявіть, що в світі існує таке собі місце, де всі найкращі уми сучасності діляться своїми знаннями. І роблять це абсолютно безкоштовно. Мені навіть складно уявити, що їх на це спонукає. Можливо, якийсь там чистий альтруїзм, можливо, якась жага визнання. Для мене це просто величезний секрет, я цього не можу зрозуміти. Але це існує. І якщо ми в 2026 році не користуємося цими знаннями, то ми буквально стріляємо собі в ногу. І я говорю вам про GitHub. Так, існує сотні, мабуть, тисячі відео про GitHub на Ютубі. Але вони всі про те, як їм користуватись. Git push, Git clone, Git branch. Це не те відео. Якщо ви шукаєте те відео, ідіть далі. У мене буде відео про те, як використовувати GitHub для звичайних людей, для людей, котрі користуються комп'ютером, і ким і чим він, в принципі, може бути корисним. Я розумію, що раніше GitHub завжди звучав тільки в контексті програмування, кодінгу і такого іншого. Але зараз, з приходу вайб-кодингу, ці границі повністю змиті. І нам не потрібно знати, як їм користуватись. Справді, ми можемо просто кинути своєму агенту, будь то Antigravity, Claude або Codex, документацію по GitHub, попросити її вивчити, зробити summary по цій документації, зберегти собі в проєкт, щоб він, напевно, все точно запам'ятав. Хоча він і так все ідеально знає. І з цим проблем у вас виникнути немає. Тож головна ідея і ціль відео – це показати вам те, наскільки взагалі GitHub – це крута штука. Сенс в тому, що це просто велика така хмара, де зберігаються там текстові документи, текстові файли. Така собі сучасна Олександрійська бібліотека. Раніше, до речі, мені здавалося, що вона ніколи не буде зруйнована, але зараз у нас часи бентежні, тому впевненими бути неможливо. І це ще один плюсик для того, щоб почати використовувати вже зараз. Тож порада відео номер 1 – це зареєструватись на GitHub. Це просто must-have історія, GitHub має бути у кожного. Якщо у вас є там Google Пошта, це не буде для вас складати ніяких проблем. Зареєструйтесь, це обов'язково. В 2026 році не мати GitHub – це, я не знаю, як не мати паспорта чи ще щось подібне. Тобто це насправді дуже важлива штука. Тож давайте я покажу декілька цікавих репозиторіїв, котрі я на сьогодні підготував. Так, ось я в Obsidian зробив собі 6 репозиторіїв. Я їх поділив по певним таким категоріям. Це плагіни, скіли, бібліотеки та збірки, агенти, готові рішення та застосунки. В чому сенс? Що на GitHub існують тисячі, якщо не мільйони репозиторіїв. І обрати серед них щось цікаве і дійсно корисне і потрібно саме вам, може бути досить складно. Тому я підготував декілька таких цікавих рішень, і це 1% із всіх тих репозиторіїв, що я колись там використовував і що там вважаю корисним. Потім у мене буде блок, де їх шукати і таке інше. Тож давайте починати і зроблю такий коротенький огляд на всі ці плагіни. Тобто плагін Ponytail, у нього 84 тисячі зірочок, і він зроблений для того, щоб економити ваші токени. Тобто буквально людина, котра його розробляла, попросила, щоб зробити такий плагін для наших агентів, котрий буде діяти як сіньор-програміст, котрий буде використовувати одну строчку коду, де це можна, замість 10. І таким чином у нас економиться наш контекст. Наступний репозиторій – це Skill. Skill допомагає нам зробити такий якийсь цікавий великий ресерч на тему того, що люди обговорювали за останні 30 днів. Він діє як якийсь ресерчер уровню McKinsey, і по таким ресурсам, як Reddit, Twitter, YouTube, TikTok, Instagram, Polymarket, GitHub і так далі. Шукає всю інформацію, що люди обговорювали в інтернеті за 30 днів. Знаходить якісь найцікавіші теми і видає їм вам в такому маркдаун-документі, котрий ви можете далі використовувати для чого вам завгодно. Чи то контент, чи то YouTube, чи для роботи. Тобто шукати якісь такі цікаві ідеї, котрі обговорювали, я рахую, що це корисно. А наступна підбірка – це одна із бібліотеки та збірки. Це репозиторій FreeLLM API. В чому його сенс? Що тут зібрані всі безкоштовні API для наших агентів. Тобто там для Hermes, OpenClaw, Pi, OpenCode ми можемо використовувати безкоштовні API. Ви можете їх використовувати як окремо, так і через OmniRouter. Тобто ви можете повністю зробити роботу вашого агента безкоштовно. Теж, як на мене, цікавий репозиторій. Наступне – це вже готові агенти.
Їх насправді багато. Я вам покажу один із мені найцікавіших, бо його зробила людина із нашого ком'юніті. А це, мабуть, один із найпотужніших QA інженерів, котрих я зустрічав у своєму житті. Він знає просто все, і от теж, що їм рухало, я не знаю. Він зробив такого свого агента відкритого, котрий повністю автоматизує всю QA-роботу у вашому проєкті. Він сам пише тести, сам їх впроваджує, оптимізовує. І, як на мене, це дуже цікавий репозиторій, і тому його теж раджу, можете спробувати, якщо вам це буде корисно. Наступний це категорія, я назвав її «Готові рішення». Це такий собі loop engineering репозиторій. В чому сенс цього репозиторію? Що зараз дуже на слуху у нас loop-інженерія. Раніше це був prompt engineering, потім context engineering, потім був harness. Зараз ми вже дійшли до loop-інженерів. Тобто loop – це цикл. В цьому репозиторії зібрані такі вже готові підбірки, поради і ідеї, як можна налаштовувати цикли у ваших агентах, проектах, вашій роботі і так далі. Тобто теж дуже цікавий і актуальний репозиторій. І наступний це застосунки. Тут Minero чи Minero, не знаю, як його правильно назвати. Цей репозиторій просто мені настільки сильно допоміг. В чому його основний сенс, що він перероблює PDF і Docs документи в Markdown. Як ви всі, мабуть, вже знаєте, що агенти, LLM-ки, нейромережі краще розуміють Markdown, ніж PDF та Docs. Тому для того, щоб робити якісь такі великі RAG-системи, для того, щоб робити свої Wiki LLM, це набагато спрощує роботу. І просто у мене, наприклад, було там 500 гайдів по АІшці, зроблені в PDF-форматі. І щоб їх якось там надати в ком'юніті, або щоб їх якось там цікаво з ними попрацювати в антигравіті, мені було це майже неможливо зробити. Тепер з цим скілом це вирішене питання назавжди. Він надає прям ідеальний результат. Тобто були вже декілька репозиторів до цього, я пробував, вони настільки класно не робили. Він класно перероблює і таблиці, і формули, і, в принципі, все, що тільки можна, ідеальний інструмент. Тож, така собі підбірочка із 6 репозиторіїв. Я ще раз нагадую, що це 1% від всього того, що існує. Наступне логічне питання, де нам брати такі репозиторії? Скажемо так, що найцікавіше для мене це Trendshift.io. В чому сенс, що він бере найкращі репозиторії з GitHub, котрі набирають популярність, і ділить їх за певними принципами. Наприклад, по дням, наприклад, сьогодні був у нас Grok Build, вони виклали свій агент у open source, тобто цікаво. І він відразу набрав за сьогодні там 9 тисяч зірочок. Або тижневі збірки. Тобто на цьому тижні у нас був такий репозиторій, як OpenCut. Це безкоштовна альтернатива CapCut для монтажу відео. Якщо взяти місячні репозиторії, то це у нас iJobSearch. Я його також скидав в коментарі, коли людина в каналі запитувала, що можна з цим робити для вакансії, резюме і підбіру роботи. І якщо взяти годовий, наприклад, то у нас це OpenClaw. Всі знають, що з цього все починалося, всі агенти з цього починались. Також тут є якийсь лайв-монітор, який показує, які репозиторії прямо зараз набирають популярність. Ще цікаво, що тут вони вже поділені за топіками. Тобто зараз у нас це там AI-агенти, AI-скіли. Те, що зараз у тренді, те, що зараз більш всього людям цікаво, воно завжди буде десь зверху. Також є у нас окрема вкладочка репозиторії, де всі там репозиторії за весь час. Є вкладочка з девелоперами, тобто людьми, котрі роблять класні репозиторії і діляться їми. Знову ж таки, загадка, чому вони це роблять. Є вкладочка Insights, тут можна відфільтрувати те ж саме, тільки не за цей місяць, а на якісь вже давнішні періоди. І є там певна статистика, що зараз актуальна, тобто можемо знову ж таки тут бачити, що AI-агенти там максимально перформать сьогодні там 45, майже 46 тисяч зірочок зібрали AI-агенти сьогодні. Це прям дуже багато, тобто GitHub набирає популярність
І я сподіваюся, що після цього відео ви теж собі зареєструєте GitHub і теж будете їм користувати. Наступний момент – це телеграм-пабліки. Тут вам не буду підказувати, їх дуже багато. Є якісь закордонні, є українські. В моєму пабліку я досить часто пощу класні репозиторії. В закритому каналі у мене прям є окрема гілка для репозиторіїв, тобто там їх прям дуже багато, і там зібрані от прям самі цікаві репозиторії. Тож шукайте. Я впевнений, що можна знайти репозиторій для себе, як і вообще для любої професії, любої спеціальності, для любої задачі. Я на 99% впевнений, що якщо ваша задача, ваша робота якось пов'язана з комп'ютером, то існує репозиторій, котрий вам зможе в цьому допомогти. Майже впевнений в цьому. Тож шукайте. Буду дуже вдячним, якщо ви поставите лайк і напишете коментар під цим відео. Це дуже допоможе просуванню каналу. І останній блок, давайте тепер покажу, як я на практиці їх використовую. Тобто те, що вони існують окей, які вони бувають супер, а як нам цим користуватись. Давайте я для прикладу візьму ось цей репозиторій. Відкрию його ще раз і давайте пройдемось по тому, моєму певному пайплайну, як я працюю з новими репозиторіями. Тобто я беру посилання на цей репозиторій, відкриваю свій Gemini, ви можете відкрити ваш GPT, Gemini, Claude, неважливо. Якщо у вас вже є там контекст про вас, і він вас вже добре знає, тобто ви їм користуєтесь вже досить давно, ви можете йому прямо в чат скинути посилання на цей репозиторій і попросити його оцінити, наскільки він буде корисним для вас. Або, наприклад, якщо у вас там зовсім новий аккаунт, він про вас нічого не знає, або ви там їм користувалися, але там не для робочих моментів, то ви можете використовувати такий собі Gembot. Я собі налаштував Gembot, котрому попросив оцінювати GitHub репозиторії для мене як для спеціаліста. І ось що я роблю. Я просто скидаю йому посилання на репозиторій і кажу, що це GitHub репозиторій, підкажи, чим він може бути мені корисним, та оціні його користь для мене від 1 до 10. Залишаю якийсь такий запит і відправляю це в роботу. Зараз почекаємо, як він його оцінить. Флеш-версія працює досить швидко, тому... Так, і ось він нам пише, що оцінка користі 9 із 10. Що це? Він каже, це потужні open-source інструменти для глибокого парсингу документів і перетворення їх в чистий структурований Markdown. Що я вам і казав, або JSON. Так, наскільки він корисний для мене 5 із 5, де я можу його використовувати, ось він, в принципі, пише. Плюси і мінуси там, це пише, що розумний макет, формули та таблиці, видаляє сміття, підтримує багатьох форматів. Мінуси, що вимогливість до заліза. Але насправді я би не сказав, у мене прям він дуже швидко це робить, хоча у мене дійсно потужний процесор. Наскільки проект живий? Він максимально живий, тобто 74 тисячі зірочок, досить багато у нього оновлень. Що потрібно для запуску? Python, залізо, альтернатива без коду, вердикт. Чи варто витрачати час? Однозначно так. І тут ще він мені надає ідеї для контенту. Тож ми зробили таку первинну перевірку, попросили нашого там GPT, Gemini, Claude оцінити репозиторій. Він каже, що він нам корисний. Що ми робимо далі? А далі я відкриваю Antigravity. Відкриваю Antigravity, натискаю Open Folder, заходжу тут в свою папочку Antigravity, називаю нову папочку, назвемо її так, PDF to MD. Створюємо її та відкриваємо. І так само копіюємо посилання на цей репозиторій і задаємо такий запит. Я хочу, щоб ти вивчив цей репозиторій. Я хочу, щоб ти його завантажив у нас в робочу папочку та запустив його у безпечному середовищі. Так, розберися, як він працює, та надай мені інструкції та поради, як їм користуватись. Тобто берете ось такий промпт і запускаєте його в роботу. В чому тут сенс? Що нам не потрібно вичитувати документацію, не потрібно розуміти, як це працює. Агенти все роблять за нас. Тут нам допоможе наш Antigravity. Він зараз має все це вивчити, перевірити, наскільки він безпечний. Це ще одна порада, що
довіряй, але провіряй. Любий репозиторій, будь це репозиторій вашого друга, колеги, ще щось, завжди його перевіряйте. Попросіть вашого агента буквально, щоб він перевірив, наскільки він безпечний, чи немає там дір, чи немає там вірусів і таке інше. Тобто ви маєте самі дбати про вашу безпеку. А зараз давайте зачекаємо, поки Antigravity розбереться з цим репозиторієм. Ось він мені пише, що я завантажив репозиторій, створив середовище Python Venv, в якому наразі триває процес встановлення необхідних залежностей. Тобто далі погоджуємо все і хай він продовжує працювати. Так, і ось він мені каже, що я успішно завантажив репозиторій та налаштував робоче середовище. І тут він далі надає вам інструкцію, що для того, щоб ви там кожен раз перед початком роботи там вам потрібно запускати якесь віртуальне середовище, ще запам'ятати якісь команди. Тобто ми це все читаємо, з цим знайомитись, але що тут нам потрібно розуміти? Ми йому кажемо, що я не програміст, не кодер, я не знаю цих команд, я не хочу їх запам'ятовувати. Я хочу, щоб ти зробив мені таку штуку, щоб я просто скидав сюди якісь PDF-ки або там docs-документи, просив тебе це робити, і ти відразу знав, що потрібно мені, і запускав в роботу їх для переробки в Markdown. І запускаємо йому наступну команду. Тобто ми просимо, щоб він робив все за нас. А нам не потрібно ці всі команди знати, їх вводити кожен раз, десь їх собі виписувати. А це все нам не потрібно. І ось він мені каже, що я зрозумів вас і зробив вам певний такий скіл. Тобто ось цей AgentsMD, і він тут просто зробив для себе вказівки, що якщо в цьому там файлі з'являються якісь документи, то він буде запускати всі потрібні нам команди. Давайте тепер я візьму декілька PDF-ок і спробуємо їх обробити. У мене вони десь були. Так, я беру ці документи, знаходжу мою папочку PDF2MD, сюди це просто вставляю, воно їх бачить. І ось я йому просто кажу, що у мене є 3 PDF-документи, я хочу, щоб ти їх переробив у Markdown. І зараз агент має нас зрозуміти, має підключити цей скіл, котрий він зробив, і обробити наші PDF-ки. Давайте просто зачекаємо. І ось Antigravity нам каже, що все готово, я успішно обробив 3 ваших документи. Що ми можемо бачити? Що з'явилася така папочка Parsed Docs, і тут у нас з'явилися 3 папочки з нашими новими гайдами. Тут є якісь такі попередні документи, котрі він обробляв, і є безпосередньо наш Markdown документ. Тобто ось у нас є вже повноцінний гайд, як мігрувати з клауд-коду на Codex. Ну, не буду вам його показувати, але ось він весь українською, повністю ідеально зроблений. Є гайд, як зібрати сайти через GPT, тобто промпти, кроки та обмеження, ну, як це можна зробити, і гайд, як створити дизайн-систему Figma за допомогою Cloud-коду. Тут воно підтягує і зображення, тож все буде працювати ідеально. І, ну, виходить так, що ось буквально за 5 хвилин у нас 3 нових готових гайди для мого закритого ком'юніті. Тож, цікаво. На сьогодні у мене все. Я показав вам все, що хотів. Сподіваюся, що ви для себе знайшли щось цікаве. Сподіваюся, що вам захотілося собі зареєструвати GitHub і почати його досліджувати, шукати якісь цікаві для себе репозиторії і шукати щось, що може вам допомогти. І у мене все. Дякую за перегляд.